Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона 51». Це птах? Це літак? Це шафа. Впало тобі на голову, Олексо. На щастя, сьогодні з тобою в студії я. Андрій Корзаченко. Так, а тому 177-й випуск Play News буде хоч трохи ліпший за все те, що ви тут без мене наробили. Як скажеш, мій білий повелителю мікрофона. Поїхали. Лайно. Та я ще й слова не сказав. Ну, спробуй. Microsoft продемонструвала свою нову операційку Windows 10, і вона... Лайно. Та чекай, чого ти? Вона інноваційна. Як мій позаторішній бутерброд. Зручна. Як гірчичні труси. І безкоштовна. Як сир у пасті. Та тряся, ти здатний на щось, окрім критики? Ну, я міг би розповісти про двосторонній стрімінг нових шибок. Але нащо воно треба нашим глядачам? У них хіба є Xbox One? А той стрімінг реалізовано лише з цією консолькою. Тобто можна буде дивитися на ПК ігри, запущені на Хуані. Я що, сиру тими грошима? І компа купи, і консоль, і Windows 10. Чекай, але ж вона буде безкоштовна перший рік для тих, хто вже придбав Windows 7 або 8. Ага, а всі інші платять половину місячної зарплатні за шмат забагованого лайна. Нема нічого досконалого, і схоже, майки збагнули це, замінивши у новій осі остогидлий Internet Explorer новим браузером Spartan. Який насправді є модифікованим віслюком. А ще операційка буде більш соціально орієнтована, міститиме вбудовану помічницю Cortana, знану як голографічна панянка зі серії ігор Halo. Вона вчитиметься, відстежуватиме вподобання користувача і добиратиме контент відповідно до цих вподобань. Звісно, збіса зваблива компанійка – це добре. Але наглядач мені зовсім не потрібен. Навіть з цицьками. І нехай навіть синя. Менше пуцьки в інтернеті розглядай. Не матимеш манії переслідування. Ой, мораліст чортів. А що ти, черниця, скажеш про ексклюзивність Fable Legends для цієї чортової десятки? Скажу, що нехай навіть так, але ця гра буде на ПК. А ще, може, Forza Horizon переїде і Sunset Overdrive перескоче з Xbox One-чика. А ще чекаю на заповітний анонс. Halo повертається на ПК. Боже, яке ж ти невинне дитя в рожевих окулярах. Зміна поколінь консолей – це не тільки радість для геймерів, але й можливість видавцям заробити грошенят, перепродаючи вже створений контент. І, що цікаво, самі геймери зовсім не проти, коли їх отак доять. Кажи за себе. Я вдруге за можливість пройти GTA-шечку в режимі першої особи не платитиму. По-перше, на ПК це буде одразу, а по-друге, в минулій частині на тому ж ПК це було також можливо за допомогою фанатів їх безкоштовної модифікації. Тому... А за можливість пограти у Borderlands 2 в 4 на одній консольці? Збочення якесь. Та ну, для крутих геймерських вечірок саме те, що треба. І саме таку можливість нам обіцяють у перевиданні другої борди і недопродовження на нових консолях. І ймення йому Borderlands The Handsome Collection. Лайно. Придбати перевидання, до якого увійдуть усі доповнення і набори кастомізації персонажів, можна буде за 60 баксюків. Або за ці гроші можна купити якусь нову, ще не пройдену гру. Щоправда, розробники все ще працюють над DLC до недопродовження. До перевиданої версії воно потрапить одразу після виходу. Тобто це перевидання із сезонною перепусткою, яке ще буде доповнюватися усілякими DLC? Ото вже видавець знущається з геймерів. О-о, а ще охочі зможуть заплатити 400 баксюків за те ж саме перевидання, але зі справжнім роботом-клептрепом. Ще й не простим, а дистанційно керованим за допомогою безкоштовного додатку для усіляких телефонів і планшетів. Але таких буде всього 5000, тож якщо ви вважаєте себе палкими шанувальниками борди і вам не шкода 400 баксюків, то можете вже замовляти на Амазоні. Чуєш, а то не я отам побіг замовляти. Пограти у перевидані ігри з покращеними текстурами і роздільністю можна буде вже 24 березня.
І все ж не дарма ми обрали Юбіків студією року. Нехай у них ігри виходять вщент забагованими, нехай навіть іноді не виправдовують сподівань. Все ж у сучасній ігроіндустрії видавці рідко експериментують, дозволяючи розробникам творити щось дивакувате і непередбачуване. У цьому Ubisoft молодці. Вони запровадили практику душевного відпочинку для виснажених розробників. Відправляють їх на якісь острови чи в дурку на примусове лікування? Та ні, дозволяють перепочити після розробки великих тайтлів, попрацювавши над своїми власними ідеями. Саме так постали такі цікаві ігри, як Child of Light, Valiant Hearts і Far Cry 3 Blood Dragon. Такий підхід не лише мотивує розробників мислити творчо, але й приносить прибуток видавництву. А геймери отримують класні забавки. Саме такою повинна стати анонсована нещодавно гра під назвою Grow Home. Це як Gun Home, тільки додому там не йдуть. Його вирощують? І без лесбіянок? Щось таке. Над її створенням працює студія Ubisoft Reflections, яка раніше допомагала у створенні The Crew, Watch Dogs та The Division. Ну, якщо воно тебе зацікавило, ще не значить, що це щось кльове, але точно незвичне. Ідея гри вельми проста. Процедурно генерований світ, продумана фізична модель і робот у головній ролі. Головна мета – допомогти роботові дістатися свого зорильота на орбіті за допомогою велетенської рослини. Цікаво, де юбіки купують свої гриби? Гравці керуватимуть окремо руками робота і зможуть самі обирати, з чим робот взаємодіятиме. Будуть у цій грі і стрибки з парашутом, і телепортування, і якась форма крафту. Світ Grow Home буде насичений усілякими островами, печерами, горами тощо. У відео виглядає вельми непогано. На жаль, більш детальної інформації про цю дивакувату забавку наразі немає. Це точно гриби. А коли реліз? Скоро. У Steam гра з'явиться вже 4 лютого. Про вихід гри для консолей юбіки наразі мовчать. Кікстартер не припиняє мене дивувати. То на картопляний салат зафундують, то на підробку сталкера гроші збирають, а тепер ось карткова настільна гра назбирала майже 3,5 мільйони доларів! І не дивно. Вона ж про вибухи, котиків і тисячолітнє волосся на спині. А насправді це крута варіація на тему Манчкіна, де всі грають в очікуванні вибуху, що викидає гравця за столу, але від нього можна врятуватися різними захистами, як бридке бікіні, божевільний козел чи теж тисячолітнє волосся. Олексо! Га! Слину підбери. Всі знають, що ти любиш настільні ігри. Ну, їх не люблять лише радянські люди, які за столом тільки жерти і бухати вміють. Хлопчику, мало ти знаєш про справжні настільні ігри. Достатньо, аби зрозуміти, що вибухові котики – це шедевр, якому судилося затьмарити більшість популярних нині карткових ігор. І там насправді феєричний арт. Простий і прекрасний водночас. Словом, я б купив. Якщо вас цікавить, то можете заспонсорувати проект, хоча в цьому вже нема потреби, бо, як казав Андрій, там зібрали вже майже 3,5 мільйони капустяників за кілька днів. Хоча автори гри просили тільки 10 тисяч. От за дротом нема куди гроші, діти. Тепер можна розслабитися і повтикати кінце. Ага, ти бачив трейлер екранізації Dead Rising? Ну, таке. Щось середнє між четвертою оселею зла і зомбілендом. Але, здається, тут забагато дешевого трешака. Подивимося. Головне, щоб не було запашної купи занудної балаканини. До речі, про невідповідність сподіванням. Джордж Лукас заявив, що сьомий епізод «Зоряних війн» зовсім не те, що він написав. Курва, ну що він творить? Я не хочу знімати продовження, та ну вас. Дісней, беріть собі той Star Wars і робіть, що хочете. Ой-ой-ой, що ви наробили, я не так задумував. Тьфу. Якщо воно і не таке, як задумував великий космоказкар, це ще не значить, що воно гірше. Брутальна Hatred нарешті стала другою грою в історії, яка отримала рейтинг тільки для дорослих. Тобто, якщо гру й продаватимуть в роздріб, то тільки на одному стелажі із порнофільмами. Гравці в бета-версію H1Z1 почали масово вимагати відшкодувань. Бо, на думку гравців, гра вже виказує схильність до pay-to-win. Правильно, краще почекати релізу безкоштовної версії і донатити в ній. Сід Меєр не хоче покидати космос. І вже анонсував тактичну стратегію Starships. Зоряні флотилії, гіперпростір, портали і купа інших космоприємнощів у комплекті. ПК-версія Project Cars має стати найкрасивішою гонкою в історії. Вінцем обіцяних розробниками технологій стане підтримка роздільності 12К. От тільки хто її оцінить?
Цього місяця у Тайвані від надмірного геймерства померло вже аж двоє чоловіків. Тому, шановні, не забувайте, інколи робіть між іграми перерви на їжу, сон, родину та інші приємні речі. Лічильник FPS та трансляція живого ігроладу відтепер доступні усім користувачам Steam. Зимовий виживастик The Long Dark за 4 місяці розійшовся накладом у 250 тисяч копій. А от чудова Alien Isolation підкорила планку в 1 мільйон примірників за 4 місяці. А розтрикляті Colonial Marines свого часу продалися 1,5 мільйона разів за 1,5 місяця. І де ж справедливість? Стратегія Європа Універсаліс отримає своє чергове доповнення – Ельдорадо, яке буде не про Європу. Зате там будуть європейці, а саме іспанці, котрі колонізуватимуть Південну Америку та шукатимуть золоті міста. Студія Dontnod ще не випустила пригодницький серіал Life is Strange, а вже анонсує новий проект. Нова гра студії «Вампир». Це рольова гра про, хто б міг подумати, вампірів? Жодних інших подробиць наразі невідомо. Щелепо-відвисально-красивий платформер Ori and the Blind Forest з'явиться для ПК та Xbox One 11 березня. Компанія Nival у Steam безкоштовно поширює InMind – пізнавальну гру для Oculus Rift, яка дозволить побачити нервову систему людини зі середини. Користувачі EA Access зможуть пограти у Battlefield Hardline за кілька днів до офіційного релізу гри. Дозволивши натішитися безкоштовними доповненнями «Мертві королі» для Unity, Юбіки випустили і платне. «Секрети революції» подарує гравцям аж 3 нові місії, 9 видів зброї та 5 предметів одягу. В одному філіппінському містечку заборонили доту в комп'ютерних клубах. Причиною цього воістину героїчного вчинку став надмір бійок, зумовлених грою. Усіх вкурвило! І правильно! Першу Dark Souls спромоглися пройти за рекордні 50 хвилин. Спідранери, що ви робите зі своїм життям? Dragon Age Inquisition отримала відзнаку від найбільшої ЛГБТ-організації світу. Стримайте, будь ласка, свої гомофобські жарти. Microsoft продовжують натякати на відродження Battletoads. Цього разу завдяки футболці Філа Спенсера, які він просто так ніколи не вдягає. Та не тягніть вже, курви, робіть анонс! У понеділок, себто завтра, якщо ви не слоупочите і дивитеся наші випуски вчасно, поляки із CD Projekt Red покажуть «Відьмака 3». Розробники чи то проводять, чи то вже провели івент, на якому журналісти пограли чи ще тільки пограють у третього «Відьмака» і розкажуть, як воно. Прості смертні зможуть переглянути відеозапис на офіційному YouTube-каналі студії. Ось і все на сьогодні. Я ж казав, що буде краще. Бо я, мов той вибух, зі мною все краще. Дякуємо за перегляд, то був Play News. Текст читали Андрій Корзаченко та Олекса Мельник. А писали його Олекса Мельник і Микола Орос. Відео зібрав докупи Богдан Зіновий. Тисніть вподобайки, поширюйте видиво і затямте. Вмійте захоплюватися, але не втрачайте критичності мислення.